Путін хоче до мавзолею. Євангеліє для Байдена від Петра. Києва більше не хоче млядей. Гордон показав усім українцям фейк. В ефірі «Чисто Ньюз» семихвилинна передача про двогодинний відеодзвінок президента США диктатору РФ. У студії Олександр Пікалов та Євген Кошовий. Полетіли! Головною подією тижня стала відеозустріч Джо Байдена та Володимира Путіна. Згідно з карантинними нормами, президенти сиділи один від одного на дистанції 8 тисяч кілометрів. Завдяки відеозустрічі на території Росії вперше з'явився унікальний телевізор, який озвучував інформацію не на підтримку Путіна, а проти нього. Він говорить одне, я говорю друге. Спілкування Путіна та Байдена тривало 2 години. Що зайвий раз доводить, Джо Байден дуже досвідчений дипломат, тому що 2 години підбирати гарні вислови замість «відвали від України» – це справді вищий пілотаж дипломатії. Угу. Жека, а от як ти думаєш, хто сприяв тому, що цей дзвінок відбувся? Ну хто? Хто-хто? Порошенко в пальто! Наша постійна рубрика «Поради Петі». Я вам не Петя. Порошенко вирішив давати поради тепер не лише Зеленському, а й Байдену. Щоб його поради нафіг нікому не були потрібні вже на міжнародному рівні. Я не виключаю цього. Ось коротко головні цитати з цього відео для Байдена. Я дуже добре знаю тоді ще віце-президента, зараз президента Сполучених Штатів Байдена. Звичайно, Порошенко багато говорив про себе і про те, що ця зустріч відбувається, зокрема, завдяки йому. Це є те, про що було домовлено. Порошенко, як ніхто, знає, як порозумітися з Путіним. Джозеф, і наприкінці розмови скажіть Путіну «Shake your hand, hug you». Повірте, йому це сподобається. На жаль, Петро Олексійович не пам'ятає, що всього 5 років тому він робив усе зовсім навпаки. Пункт номер 1. Нічого про Україну без України. Як у вас внутрі, де ви справляєтесь там все ще? Да, справляюся, чого там. Росія не має і не буде мати право вето на вступ України до НАТО. Якщо буде, по-українськи каже, якщо буде ваша ласка, якщо буде желання. Третя позиція. Звільнення окупованих Криму і Донбасу. Ми з вами люди трудящиеся, може, к солідарності прийдемо. Четверте. Жодних міждусобойчиків, які є шкідливими і небезпечними для України. Хорошо, Володимир Володимирович, жму руку. Спасибо большое. Обнімаю вас. До свидания. Давайте. Позицію Байдена підтримали партнери США з НАТО, Офіс президента, ну, Порошенко, знову таки. А ось за Путіним стояв лише його загін. Фахівці із засудження проституції, наркоманії та розширення НАТО на Схід висловили свою непохитну позицію. Ми, отряди Путіна, в очередной раз обращаємося к НАТО, щоб вони закрили свою організацію для прийняття в члени НАТО інших стран. Ну, хоча б з однокласницями у Путіна залишилися гарні стосунки. На самом деле, это правда, это не іронія ніякая. Від невдалого генсека до невдалого кандидата наук. Журналісти сфотографували, як у партійному чаті ОПЗЖ Ілля Кива закликає очистити партію від млядей та зрадників, які торгують нашим брендом для особистого збагачення. Чесно кажучи, так оригінально заяву про звільнення ще ніхто не писав. Я вам це іскренне говорю. Ось тільки хоч би не вийшло так, що після очищення ОПЗЖ від мляди вона не припинила своє існування. Від внутрішньопартійних проблем перейдімо до внутрішньогордонських проблем. Друг всіх своїх друзів, але не всіх своїх звивин, Дмитро Гордон в ефірі каналу «Ахметов24» видав пост із проросійського телеграм-смітника за аналітичну записку СБУ. Не успіє ця інформація попасть в службу безпеки? Мені оттуда дають
Уже розпечатки. Ех, Дмитре, ось що буває, коли починаєш робити щось сам. Треба надійніше дотримуватися методички. Навіщо взагалі захищатися від фейків, якщо ти ведеш безладне політичне життя? Поміняв спеціалізацію. Також Дмитро Гордон заявив, цитата, «Прекрасні хлопці з 95-го кварталу змушені говорити про мене гедот. І їх змусили». Змусили? Як він це собі уявляє? І ще раз я почую, що ви про мене жартуєте, я вас пристрелю. Ясно? Ага. А ось про Гордона, про Гордона, гедоти говоріть якнайбільше. Це зрозуміло? А якщо ми і самі хочемо про Гордона гедоту говорити? Та мені пофіг, що ви там хочете. Робіть, як я сказав. Все. Дмитре Іллічу, не знаю, як там у вас на Україні 24, але нас ніхто не змушує. Ми просто не любимо, коли брешуть. Згадайте часи, коли ви теж цього не любили. Ну, ті, як і довільні. До того ж, Гордон додав, що він нас не засуджує, та як і раніше, любить. Та гаразд, Дмитре, все нормально, адже і ми розуміємо, що ваші заяви у Шустера – це просто бізнес. На цьому все. З вами був Чисто Ньюс. До побачення.